Вітаю в ефірі «Історії світу». Мене звати Юлія Куценко, і я запрошую вас поглянути на місця, людей і тенденції, які формують сьогодення. Наш маршрут – від Тихого океану до Шанхаю і Москви, через Палестину і Молдову. Тож, пристібніть паски безпеки і приємної мандрівки. А перша зупинка на дивовижному Кокосовому острові. Він найбільший із незаселених у Тихому океані, а ще національний заповідник та перлина Коста-Рики. За легендами, на острові колись заховали кілька мішків золота, яке за сотні років так ніхто й не знайшов. Але на переконання доглядачів парку, найбільша їхня цінність – це природні скарби. Про боротьбу за Кокосовий острів – журналіст каналу 15 Габріель Перес. У це важко повірити, але ми зіткнулися з великою проблемою – незаконним виловом риби навколо острова. Люди приїздять до цього національного парку на риболовлю, яка становить для нього велику загрозу, і ми повинні охороняти його. Кокосовий острів розташований в Тихому океані за 600 кілометрів від узбережжя Коста-Рики. Він славиться своєю природою та багатими флорою і фауною. Саме тому він так приваблює науковців і любителів дикої природи. Вони регулярно приїздять на острів, аби одночасно насолоджуватися красою та охороняти його. Кокосовий острів має площу 24 квадратні кілометри. У 1978 році він дістав назву Національного природного парку. Тож тепер головне завдання Кейлора Моралеса полягає в тому, щоб захищати дику природу острова. Разом зі своїми колегами, а також іншими людьми, які працюють тут, ми намагаємося зберегти тутешню екосистему для прийдешніх поколінь. Втім, охорона природних видів, які перебувають на межі зникнення, наразі в світі не дуже популярна. Вперше ступивши на острів 17 років тому, Кейлор Моралес закохався в нього з першого погляду. Ця любов досі неймовірно сильна. Я приїхав сюди в 1996 році як волонтер. На останньому гідроплані, який тут був, і набув у цій поїздці незабутнього досвіду. Тоді адміністратором парку був Хоакім Альварадо, якого я знав ще з національного парку Капобланко. Ось так я став тутешнім помічником. Я мешкав на узбережжі, умів працювати з деревом і лагодити двигуни. Через місяць вирішив, що хочу лишитись на острові, бо закохався в нього з першого погляду. Національний парк Кокосового острова є одним зі 160 зареєстрованих на Коста-Риці місць, які охороняє держава. Втім, він приваблює не тільки поціновувачів дикої природи. Крім того, що цей парк неймовірно красивий, він ще й входить до десятки найкращих місць світу для дайвінгу. У 1997 році його внесли до списку світової спадщини ЮНЕСКО. А в 2002-му він став частиною природного спадку Коста-Рики. Та попри те, що парк перебуває під охороною, йому загрожує нелегальне рибальство. Для Кейлора Моралеса це серйозна проблема. Я працюю у відділі охорони та збереження парку. Моя робота полягає в тому, аби наглядати за Кокосовим островом і цим національним парком, зокрема. Ми повинні боротися з нелегальним виловом риби, захищаючи рідкісні види від зникнення. Кордони острова заходять на 19 кілометрів вглиб океану, а тому риболовецька промисловість Коста-Рики, зокрема міста Пунта-Ренас, дуже впливає на національний парк. Від 6 до 23 риболовецьких суден постійно чекають в морі, коли ми нарешті поїдемо, і вони зможуть ловити в цьому національному парку дорогоцінну рибу. На Кокосовому острові як над водою, так і під нею вирує життя. Там можна побачити 57 видів ракоподібних, 600 видів молюсків і 250 видів риб. Крім того, парк може похвалитися тим, що в ньому росте 235 видів різних рослин і мешкає 400 видів комах і 5 видів рептилій. У небі літає 100 різних видів птахів, а по землі повзе 50 видів членистоногих. Деяким з тутешніх видів загрожує знищення. Втім, Кейлор Моралес докладає всіх зусиль для того, щоб цього не сталося. Ми ретельно стежимо за рибальством. Рибалки знають, як ускладнити наше життя. Que hace más difícil la labor.
Важливу роль також відіграє техніка і для нас, і для них. Тільки уявіть, щойно ми випливаємо на їх пошуки, вони про це вже знають. Це постійна гра в кішки-мишки. Помітивши нас, вони одразу відпливають. Коли ж дістаються кордону, то починають вичікувати. І щойно ми розвертаємося і їдемо назад, вони повертаються на своє місце. Ось так, ми повинні постійно бути насторожі, аби не допустити нелегального вилову риби. А зараз помандруємо з Кокосового острова на західний берег Йордану та його центр – місто Рамалу. Поки палестинці мріють повернути собі Східний Єрусалим, саме Рамала є їхньою адміністративною столицею. Звичайно, їй далеко до Амана чи Бейрута, але і це місто має свою дивовижну історію. Навіть центральні площі Рамали можна присвятити окрему екскурсію. З її сповненою пригод біографії репортер Харун Амайре обрав лише найцікавіше. Площа розташована між містами Рамалла та Аль-Біра. Колись мала назву площа Маяка. Згодом її почали називати площею Лева на честь гордовитого звіра, який зараз став її прикрасою. І хоча протягом багатьох років її ім'я могло змінюватися, незмінною лишалась одна річ. Площа була мовчазним свідком подій, які тут відбувалися. І США АД знає цю історію зсередини. У 1935 році це була площа Маяка. Свою назву вона дістала через електричний ліхтар із 8 лампами. Щодня чоловік з цього району на ім'я Абу Ібрагім мав закручувати туди лампочки. Він щоранку приходив сюди о 6 вечора. Місцеві діти дуже раділи і постійно за ним ходили. А левів, які прикрашають площу зараз, подарував один багатий бізнесмен з Єрусалима кілька десятків років тому. Вони символізують 5 сімей, які заснували місто Рамала. Авад, Юсуф, Джахаб, Шакра і Шарака. Левів встановили на площі, а з їхніх гротів текла вода, поливаючи галявину. Відтак площа дістала назву «Годинникова», адже тоді на ній встановили й електронний годинник. У 1948 році все змінилося. Місто вирішило звести пам'ятник на честь родин своїх засновників. Тож скульптор Салам Ганаїм із Рамали отримав завдання створити левів. Їх збудували на кам'яному постаменті на площі Маяка. Але згодом перевезли. 5 левів символічно представляють ці 5 сімей. Незабаром площа повернула собі колишню славу, та з часом її знову перейменували. Тепер вона називається площею мучеників, адже за останні роки тут загинуло дуже багато демонстрантів. Назва площі постійно змінювалася, та це ніяк не вплинуло на її красу, що приваблює мешканців Рамалли, Аль-Біри та багатьох гостей. Якщо ви мешкаєте у мегаполісі, для вас не буде великою проблемою отримати якісне лікування. Але подалі від вогнів великого міста і лікарів, і лікарень, не кажучи вже про новітні медичні технології, стрімко меншає. Людям доводиться самим їхати по допомогу або чекати на неї. Наступна пасторальна історія від телеканалу ТРМ про медсестру, пацієнти якої – мешканці не одного і навіть не двох сіл. Анжела працює медсестрою в маленькому молдавському селі Ларга. Тут немає жодного лікаря, а вона – єдина медсестра на багато кілометрів навколо. Тож усі 300 мешканців Ларги сподіваються на Анжелу. Саме вона лікує їхні недуги і тримає їх в тонусі. Вона запитує цих дітей про їхнє самопочуття та успіхи в школі.
Її в цих краях знають усі, та й вона знає кожного. Медсестра Анджела не має вищої медичної освіти. Закінчила тільки медучилище в другому за величиною молдавському місті Тирасполі. Біля лікарів Анджела навчилася усього. За час роботи вона здобула багато нових навичок. За мною лікар не стежить. Я працюю тут вже 28 років. І знаю, як прийняти пологи або надати першу допомогу. Якщо я не справляюся, то викликаю невідкладну допомогу. Настав час приймати першого пацієнта. Жінка каже, що її мучать головні болі. Медсестра Анджела розпитує у пацієнтки про симптоми та міряє кров'яний тиск. Незабаром вона вже встановлює, в чому проблема. Ваш тиск у нормі – 120 на 70. І вам зле, тому що сьогодні дуже жарко. Пийте багато води і відпочивайте. Якщо вас чекає робота просто неба, робіть її до 11. Після цього працювати дуже ризиковано. Наразі в маніпуляційній Анджели немає протічної води. Втім, вона попросила допомоги у свого керівництва. Я звернулася до Центру превентивної медицини, і мені пообіцяли провести воду. Клініка сімейної медицини, яка обслуговує Ларго, розташована за 30 кілометрів. Громадський транспорт не ходить, тож добиратися туди селянам важко і дорого. Щоб дістатися до лікарні та потрапити на прийом до лікаря, люди повинні їхати на таксі. А це коштує 7 євро туди і стільки ж назад. Але інакше туди не доберешся. Лікар приїжджає в село лише двічі на місяць. Мало того, що в Ларзі немає лікаря, тут немає навіть аптеки. Тож завдання Анджели полягає в тому, щоб діставати ліки та роздавати їх пацієнтам. Вона щодня до них навідується. Щоправда, тут мешкає багато людей, тому Анджела не може побувати в усіх. Вона мусить ретельно розподіляти свій час, і до пацієнтів у зоні ризику приходить частіше, приділяючи їм більше уваги. Пріоритетною групою вважаються літні люди. Вони вимагають пильного нагляду і часто не можуть прийти до неї. Тому Анджела сама йде до них. А потім до інших. Діти – ще одна група, яка вимагає посиленої уваги медсестри Анджели. Вони особливо вразливі перед інфекціями. А через свою рухливість часто потрапляють у неприємні ситуації. Сьогодні її покликали лікувати один з найпоширеніших випадків. Цей хлопчик подряпав обличчя. Анджела дезінфікує рани та робить усе, щоб малий якнайшвидше одужав. Вона питає хлопця, чи не болить голова, чи не нудить, і чи добре він спить вночі. Мешканці Ларги кажуть, коли поруч Анджела, лікар їм не потрібен. Анджела постійно нам допомагає, для нас вона наче лікар, і це нас повністю задовольняє. Деякі свої проблеми ми вирішуємо самотужки, але коли хворіємо, то Анджела нам необхідна. Вона нам дуже допомагає. Це дуже відповідальна робота, і я пишаюся нею. Коли мені вдається комусь допомогти, і люди мені дякують, я щаслива. Найважче для мене дивитися у вічі пацієнтам, знаючи, що я не можу нічим зарадити. Я роблю все можливе, але інколи цього замало. Анджела заробляє 80 євро на місяць. Втім, незважаючи на маленьку зарплату, любить свою роботу і не може уявити, що могла б робити щось інше. А зараз переліт до мегаполіса, який попри натиск інновацій шанує традиції. Усім, кому набридли цифрові технології, Шанхай пропонує музей старих фотокамер. Проте там немає місця ностальгії. У музеї щодня ремонтують старомодні моделі і навіть продовжують їх збирати. Прямо на очах відвідувачів та журналіста каналу ICS.
Ласкаво просимо до Шанхайського музею старих фотоапаратів. Тут виставлені десятки старих китайських фотоапаратів, а також будинки, в яких їх збирали і які збереглися досі. Багато з цих працівників закохані у фотоапарати і вкладають в цю роботу своє серце та душу. Це остання лінія збирання. Мені подобаються такі механічні фотоапарати, тому я намагаюся тут працювати якомога більше. Гу Юїнг працює тут з 18 років, як і решта, працює з таким самим захопленням, що й раніше, коли тільки починала роботу. Коли відкрився музей, прийшло багато працівників з нашої фабрики. Деякі побачили музей в новинах, інші дізналися деінде. Але всі щасливі, що працюють тут. Деякі з них дістаються до роботи по 3 години. І роблять це не за гроші, а з любові. Майже всі деталі оригінальні, виготовлені на шанхайській фабриці фотоапаратів. Їх лишилося дуже мало, тож за день тут збирають тільки один фотоапарат «Сігал». Для працівників це збереження минулого. Ми виготовляємо свої фотоапарати традиційними методами. Якщо цю лінію збирання не показувати людям, то за кілька років про неї всі забудуть. І ніхто не пам'ятатиме славне минуле фотоапаратів «Сігал». Виробники традиційних камер щосили намагаються втриматися на плаву в цифрові часи. Утім, багато молоді хоче спробувати щось зробити. Більшість працівників на лінії збирання – старші люди. Але Сьонг Хуїлі представляє нове покоління. Вона може не мати досвіду, але її вік дає кілька переваг. Усі досвідчені майстри вже старі, а тому деякі деталі для них занадто малі, особливо ті, які вимагають ретельної роботи. Ми почали зі збирання дрібних деталей. Вони справді дуже маленькі, деякі навіть крихітні. Спочатку ми навчилися робити це, а потім пішли далі. Спочатку вона не знала, чи сподобається їй виготовляти камери, але тепер віддано намагається зберегти технологію для майбутніх поколінь. Заступник куратора музею каже, що молодь для них дуже важлива. Рано чи пізно нам знадобиться допомога молоді. Адже досвідчені майстри старіють. Ми дуже цінуємо їхню роботу, та іноді вони навіть не бачать, що роблять. Тому нам насправді необхідно, щоб до нас долучалася молодь. Окрім лінії збирання, музей приваблює ще й вінтажною колекцією камер. А в ній багато дійсно унікальних моделей, виготовлених протягом 50-70-х років. Тоді це були найкращі фотоапарати, які можна було купити за гроші. Утім, любителі фотоапаратів у Китаї не зациклюються на минулому. Багато з них дивляться в майбутнє, сподіваючись, що одного дня країна зможе відродити цю галузь промисловості. Сподіваюся, колись ми самі зможемо виготовляти високотехнічні фотоапарати. Незалежно від того, цифрові вони будуть чи традиційні. Старі фотоапарати – це надія нашого виробництва. Вихід до музею безкоштовний. Заступник куратора хоче, щоб про історію китайських фотоапаратів дізналися якомога більше людей. Для нього такі старі камери, як ця, є частинкою культурної спадщини країни. Це фотоапарат. Частинка історії. Спогади. І скарб. Взимку ми всі мерзнемо. Байдуже, де саме – у Києві, Берліні чи Каїрі. Експертами із холоднечі традиційно є північні країни, які пропонують кожна свої рецепти виживання. У Росії, зокрема, рятують валянки. Про них раптово згадали, оголосили модними і носять не лише на ногах. Про карколомні зміни у житті цього скромного взуття розповідає кореспондентка Russia Today Світлана Куракіна.
Росіяни вже багато століть тому навчилися зігрівати свої ноги в холоди. А вони роблять це за допомогою традиційного взуття під назвою валянки. Втім, кілька років тому мало хто міг подумати, що валянки потраплять в історію високої моди. Наш магазин продає чоловічі, жіночі та дитячі валянки. Усі вони розмальовані вручну. Дуже популярним розписом є квітковий. Також красиво виглядають валянки з картинами. Чоловікам подобаються різні емблеми та символи. Їх часто замовляють поціновачі швидкості. А валянки виготовляють із овечої шерсті. Їх носять вже багато поколінь росіян. Вони теплі і на 100% натуральні. Подейкують, що валянки навіть мають цілющі властивості та лікують проблеми зі спиною. В минулому валянки прикрашали ноги і простих людей, і царів. Сьогодні їх можна побачити на шпальтах модних журналів. Їх виготовляють дизайнери, такі як Юля Юрова. Вона докладає усіх зусиль для того, щоб усі модники знайшли щось для себе. Коли я починала виготовляти валянки 4 роки тому, більшість дизайнерів вважали, що з ними не варто зв'язуватися. Адже традиційні моделі завжди вважалися взуттям селян. Та якщо їх прикрасити, вони можуть стати справжнім витвором мистецтва. Хутро, мереживо, бісер і навіть діаманти. Для того, щоб традиційні, звичні речі стали модними, підходить усе. Якщо звичайні валянки можна придбати за 600 рублів, дизайнерські піднімаються в ціні до 15 тисяч. Хоча старовинні речі стають модними, а валянки продовжують символізувати стиль життя росіян і їхній національний характер. Принаймні про це свідчить виставка в музеї. Вона відкрилася 2001 року в Москві. Музей валянок не лише досліджує історію цього взуття, тут можна також навчитися їх виготовляти. А ще в музеї розповідають багато корисної інформації. Валянки часто називають російським дивом, адже їх виготовляють з одним швом, без ножиць, голок і ниток, лише повсть. Це не просто взуття для наших холодних зим, а справжній пам'ятник, яким ми повинні пишатися. Це взуття довело, що може бути доволі універсальним. Та валянки можна не лише взувати, а й носити в руках, як сумочку. Дизайнер Ксенія Шелих подумала, що давні традиції потрібно трішки оновити, і вигадала для них аксесуар, з яким ви завжди будете на крок попереду всіх інших людей. Мені подобається сміливий і незвичний вигляд, тому задля експерименту я виготовила для себе таку сумочку. А потім мене почали запитувати, де я її купила. Тож я почала виготовляти їх на продаж. Для цього я беру звичайне взуття, додаю ланцюжок і замочок та декорую. Така сумка може підійти до стилю кожної жінки. Тож якщо ви хочете виглядати стильно в холоди, взувайте валянки, адже вони ніколи не вийдуть з моди. На сьогодні це все в історіях світу. Було приємно мандрувати разом. Тож дякуємо за компанію від імені наших кореспондентів та партнерських телеканалів. Прощаємося тільки на тиждень, а наостанок – трохи цікавинок, які ви побачите у наступному випуску «Історії світу».